Він розумів, напевно, що він загине за своїх хлопців. Вони нас чисто артилерією дуже сильно кошмарили. Потенціальний 200. Куля від кулемета з головою робить, ну, це не просто дирочка, вони тікали. Я являюся штурмовим кулеметником. У мене кулемет призначений саме так для штурмів, це американський M249 Mini, коротша версія. І тому там я йду самий перший, виходить. У нас там група, наприклад, відділення, ми ділимося групками, і моя роль йти самим першим, так як я велика вогнева сила, і в результаті, якщо я першим виявляю ворога, я можу одразу його подавити. Під час останнього штурму у нас був, треба було пройти певну ділянку, де вже було зачищено, і вже на певному місці ми знали, що буде ворог. От, по руху, де було безпечно, можу сказати, що дуже велика кількість мінування їхнього. Вони дуже багато там мін ставлять, всяких противопіхотних, важких мін, протитехніки, цього всього було дуже страшно йти, бо ти їх всіх бачиш, там якісь лісочки, там ці всі вірьовочки, там міни ці всі, їх приходилося обходити, там сапер вже ними займався. Далі вже на моменті, коли ми безпосередньо зустрілися з ворогом, було трошки неочікувано, по-перше, бо він був добре замаскований, і він був з кулеметом, який нас дуже швидко до землі прижав. І, типу, це був вже перший такий дзвіночок, на якому ми могли там сильно, скажімо так, понести якісь втрати або навіть отримати поранення там в кращому випадку. Але в нього там нічого не вийшло. Відтоді ми його успішно ліквідували. Так, він нас перший раз наш захід, він нас змусив відійти, щоб обдумати, як краще з ним впоратися, тому що, типу, бажано взагалі не втрачати нікого з особового складу, життя і здоров'я – це понад усе. О, тому ми відійшли назад, обговорили це все, прийняли певні міри там, з допомогою мінометів, артилерії, типу, ми їх трошечки, так сказати, розворушили, дали зрозуміти, що буде нелегко. І вже на наступний захід ми зуміли зайти в їхню посадку, пробити їхню першу лінію оборони, і там далі взагалі вони посипалися, вони почали тікати. Ну так, да, з кулеметом йду і подавлюю вогонь. Ми запригнули в їхню посадку, так як перед цим відпрацювала наша мінометна і артилерія, то зайти в посадку – це так дуже легко сказати, там все в ветках перевалено просто, типу, це в таку м'ясорубку заходиш. Так, і там вже були їхні перші загиблі, там вже видно, що міномети і артилерія наші працюють неймовірно, коротше. Ми зайшли з сапером, я заходив перший, він пішов в цей момент переді мною, він мене попередив, щоб я не заходив прямо в торець посадки, тому що вона була вся замінована, потрібно було обійти з боку. Ми зайшли, перша група наша така маленька, двоє чоловік. І нас одразу інший кулеметник почав прижимати до землі. Я вже далі з нашим сапером прижалися до землі. Я виставив свій кулемет просто і почав його давити вогнем, щоб дати змогу нашим бійцям, які позаду мене, підтягнутися до мене, щоб ми могли його подавлювати вогнем, і поки він буде прижати до землі, група просувалася по окопу. Да, я постійно намагався. Мені там в певний момент я отримав поранення, мені в локоть прилетів осколок. В лівий локоть прилетів осколок, але не знаю, часу, блін, такого якогось відчуття, що я ледь руку там не втратив, не було, було боляче, мені було боляче руку згинати, але я просто взяв кулемет, приклад собі під праву підмишку, виставив кулемет і вже далі так вів вогонь, ну, бо мені треба було, щоб хлопці до нас підтягнулися, потрібно було забезпечити їхнє безпечне просування до мене. От, і довелося вже якось так викручуватися. Вже коли вони підтягнулися до мене, вони мені дали змогу з своїм вогнем, щоб я вже вийшов звідти спокійно. Це вже мій напарник, який був вже з ПКМом, це радянський кулемет він вже був. Він одному з, так сказати, російських військовослужбовців, якщо їх так можна назвати, прострелив голову. Пряме попадання було в голову. Ну, куля від кулемета з головою робить, ну, це не просто дирочка, це, типу, ви самі розумієте. От, і ось завдяки цьому, вони взагалі залишили цього кулеметника, як прикривати свій відступ. Вони зробили трошки по-грамотному, скажімо так, не по-тупому почали тікати, вони залишили людину, яку, так як ми кажемо, потенціальний 200, типу. Ну, він розумів, напевно, що він загине за своїх хлопців, типу. Ну, ось наш кулеметник, мій побратим, зніс йому просто голову. І завдяки цьому ми змогли далі вже просуватися, але вже там було майже нікого не було, вони нас чисто артилерією дуже сильно кошмарили. Там, ну, в них все, що стріляло, мінометна артилерія, все летіло по нам, бо
піхота вся відступила просто, вони втікали. Вони покидали зброю, все там, тобто, було, там далі вже було трошки проще. Але все одно, мінування в них дуже багато. Ми йшли вже по пустим позиціям, хлопці мені розповідали вже після цього всього. Дуже багато всяких коварних мін. Да, ліпістки на нашій ділянці майже не зустрічаються, от, можливо, бо це така... Останні півроку немає. Да, це така коварна мінка, скажімо так. Від неї, так сказати, не задвохсотишся, але типу, ножку тобі там пошкодить дуже сильно. Зараз в основному такі важкі протипіхотні міни, які можуть там МОНКи, ТМКи, ну ТМКи це вже більш таке для техніки, там ОЗМ, наприклад. Ну це такі міни, що можна одразу там, якщо не важкий 300, то, скажімо так, як ми кажемо, іноді, щоб тягнути, важкий 200. Ну, тобто дуже-дуже небезпечна штука. Ну це все така робота. Ну ти розумієш, ну, тобто, якщо ти йдеш перший, ну, зрозуміло, що в твоїй голові одразу ти розумієш, що в тебе, наприклад, йде три напрямки, там, зліва по діагоналі, справа по діагоналі, і перед тобою може бути ворог, тобто, і паралельно потрібно слідкувати, куди ти наступаєш, бо, наприклад, той самий розрив між двома посадками, які ми штурмували, він був в протитанкових мінах, а вони там реагують, там, буквально, більше 100 кілограмів, а в мене з екіпіровкою вага 140 кілограмів, розумієте, типу, то, як я на неї стану, вона, в любому, ну, здетонує, типу. Типу, треба якось це все встигати робити. Ну там адреналін приливає якось, не знаю, воно якось так виходить. Ну так само, для чого нам потрібні тренування? Ми ж на тренуваннях це саме відпрацьовуємо. І роботи в посадках, і ми розуміємо, що так само там є міни, це все. Тобто, так, ну у нас також так само в нашій штурмовій групі є кулеметник, який на відтяжці, трошки позаду він йде. Це, наприклад, це мій другий побратим, який був з кулемета. Він вже потім підтягнувся, бо він був ззаді на відтяжці. А я як штурмовий кулеметник. Я йду на самому, так сказати, остріє. Типу. Я перший приймаю, і він уже за допомогою того, що в нього кулемет більше такий для стаціонарного використання, він може його поставити і просто викашувати там все, що перед ним бачить. Ну, така. У мене просто вогнева сила, яка більше так мобільніша, так скажемо. Я можу мобільно з кулеметом пересуватися і міняти позиції, і ввести вогневе враження. Відстрілював, я два короби встиг вистрілити. Це 400 патронів. Далі отримав це поранення в лікоть і вже знімався, на мені ще залишилися три короби. Ну я собі на штурм взяв 1000 набоїв. Ну я так розумію. Я думав, що мені цього буде достатньо.